Параграф 7. Різноманітність речовин. Поняття про прості та складні неорганічні та органічні речовини. Речовин існує дуже багато. Якщо хімічних елементів понад 100, то речовин понад 20 мільйонів. Щоб полегшити вивчення і використання речовин, їх поділяють на групи, класифікують, які речовини відносять до простих. Речовини поділяють на прості та складні. Розглянемо приклади таких речовин: графіт, залізо, кисень. Графіт утворений атомами карбону. З цієї речовини виготовляють графітові стрижні простих олівців. Для виготовлення залізних цвяхів використовують речовину залізо. Вона утворена з атомів феруму. Кисень ми не бачимо, але його нестачу відчуваємо відразу. Ця речовина складається з молекул кисню, утворених атомами оксигену. Кожна з розглянутих речовин утворена атомами одного виду. Графіт утворюють атомами карбону, залізо атоми феруму, кисень атоми оксигену. Такі речовини називають простими. Молекули деяких простих речовин складаються з кількох атомів. Наприклад, молекула водню складається з двох атомів гідрогену, молекула кисню з двох атомів оксигену. Та, незважаючи на це, вони залишаються простими речовинами, бо їхні молекули утворені з атомів одного виду. Складні речовини. Речовини, утворені з атомів двох і більше видів, називають складними. Наприклад, кожна молекула води містить два атоми гідрогену та один атом оксигену. Іншим прикладом складних речовин є вуглекислий газ. Його видихають усі живі організми, а рослинам він потрібен для живлення. Молекули вуглекислого газу створена одним атомом карбону і двома атомами оксигену. Чому складних речовин більше, ніж простих? Учені довели, що атоми різних хімічних елементів здатні сполучатися один з одним у різній кількості та послідовності. Подібно до того, як у мові сполученням букв утворюється розмаїття слів сполученням різних атомів та в різній кількості утворилося понад 20 мільйонів речовин. Отож, складних речовин існує значно більше, ніж простих. Розгляньмо малюнок 24 і побачимо, що молекула води складається з двох атомів гідрогену та одного атому оксигену. З таких самих атомів складається і речовина гідроген-пероксид, проте вона має зовсім інші властивості, ніж вода. Наприклад, гідроген-пероксид має вищу на 50 градусів температуру кипіння з незаражувальні властивості. Жодна аптечка не обходиться без нього, адже розчином цієї речовини з назвою перекис водню обробляють ранки, щоб вони швидше гоїлися. Такі відмінні від води властивості перекисоводню зумовлені відмінностями у складі молекул, адже молекула цієї речовини складається з двох атомів гідрогену і двох атомів оксигену. Органічні і неорганічні речовини Речовини поділяють також на органічні і неорганічні. До складу всіх органічних речовин входять атоми карбону і зазвичай гідрогену. Так з них утворені природний газ. Речовини що входять до складу нафти. Багато органічних речовин містять містяні атому оксигену. Це жири, крохмаль, цукор, оцит та інші. Звідки ж така назва органічні речовини? Усе дуже просто. Перші з них очені виявили в організмах тілах живої природи. Речовини, до складу яких не входять атоми карбону, належать до неорганічних, як от вода, кисень, зарізо. Хоча деякі речовини, які містять атоми карбону, відносять теж до неорганічних. Прикладами є вуглекислий газ, питна сода та ще кілька речовин. На малюнку 26 ти побачиш приклади виробів з неорганічних речовин. Усі тіла природи, за винятком гірських порід, повітря і води містять органічні речовини. Крохмаль, сахароза, олія, білок є прикладами органічних речовин. Багато органічних речовин людина створила сама, наприклад, пластмаси, гуму, поліетилен. Вони широко використовуються в машинно та літакобудуванні. Під Час порудження будівель і мостів, а також у побуті. Підсумки. Речовини поділяють на прості і складні. Прості речовини утворюються з атомів одного виду. Складні речовини утворюються з атомів різних хімічних видів. Однією з класифікацій речовин є поділих на органічні та неорганічні. Органічні речовини обов'язково містять атоми карбону.